Ми наближаємося до ухвалення бюджету на 2017 рік. Ми ще раз нагадуємо, що без ухвалення закону про спецконфіскацію і без повернення державі грошей, вкрадених режимом Януковича, зшити цей бюджет буде неможливо. Тому вимагаємо до включення в порядок денний законопроекту номер 5142, а також 5088. Першим передбачається режим спецконфіскації грошей Януковича, а другим ми включаємо в порядок денний пропозиції Народного фронту щодо порядку розподілу цих 40 мільярдів гривень. Нагадую, 20 мільярдів гривень ми пропонуємо направити на підвищення обороноздатності та національної безпеки, а 20 мільярдів гривень – на підвищення соціальних стандартів. Маю також заявити, що Народний фронт публічно виступав проти підвищення зарплатні депутатам. Завтра ми повинні проголосувати за внесення змін в дану постанову і закликаю всіх журналістів припинити спекулювати на цій темі. Цю помилку буде виправлена і закликаю вас, пане Голово, оприлюднити всі фамілії тих депутатів, які були ініціаторами і рушіями цього ганебного рішення.